В Австралії чоловік багато років служив прикордонником, а потім працював в екстрених службах, внаслідок чого отримав посттравматичний розлад. Через травму з'явилася агресія, і тоді йому порадили завести лікаря душі. Більше про унікальну лікарку психологічних травм, яка знає, що робити у різних ситуаціях. Далі у сюжеті. Австралієць Антор звично замовляє в кафе чашку кави для себе та склянку молока для розбійниці. Так звати кішку, яка нещодавно стала його незмінною супутницею. Чоловік багато років був прикордонником, а також працював в екстрених службах. Як наслідок, у нього виник посттравматичний розлад. Я був одним із тих, хто каже, зі мною такого ніколи не станеться, я життєрадісний і сильний. Через психологічну травму Антур став нетовариським, з'явилася агресія. Лікарі порадили завести кішку, але не просту. Розбійниця – кваліфікований лікар душі. Вона пройшла навчання і знає, що робити в різних ситуаціях. Вона дає зрозуміти, коли я роблю щось не зовсім правильно, лягає поруч і кладе лапи мені на ногу, як це часто роблять кішки, а потім вимагає уваги. Фахівці кажуть, що присутність домашніх тварин допомагає людям краще контролювати емоції. Людина вже не так гостро відчуває самотність. У неї стає менше поганих емоцій, менше тривожності і слабша є депресія. Кішці треба гуляти, тому Антур почав частіше виходити на двір. Розбійниця також допомагає йому невимушено спілкуватися з людьми. Тепер колишній прикордонник дедалі більше вірить у своє одужання.